Вурда, Буц, Бринза, Моцарела, Скаморца. Усі ці 14 назви добре відомі краянам, адже сир – невід'ємний атрибут закарпатської культури. Невеличкі крафтові виробництва тут усюди. Ми завітали на одну з таких кухонь. Пані Наталя – технолог. Показує процес народження традиційного м'якого сиру. Так, зараз ми відчинчуємо сирне зерно. Воно ось так трошки спече. Потім ми його будемо ставити в форму. У нас ось таке сердечко. Будемо його трошки так наставляти, щоб не було дуже багато. Сир у формах. Чекаємо, поки стече зайва волога і переходимо до наступного етапу. Ось так перевертаємо, щоб сердечко гарно сформувалося і все зайве сиворотка стекла. Такий сир можна виготовляти з різними смаками. Класичний – лише сілля. А от якщо додати улюблені трави та спеції, смакуватиме нетривіально. Про свою роботу пані Наталя розказує із захватом. Ми виготовляємо різні види сирів, починаючи від м'яких до напівтвердих. Для того, щоб зробити смачний сир, його потрібно любити. Потрібно любити те, що ти виготовляєш. У Закарпатті виготовляють сири з різних видів молока – коров'ячого, козиного, овечого та буйволиного. Дуже радує тенденція, що з кожним роком на Закарпатті з'являється все більше маленьких крафтових сироварень. На Закарпатті можна скуштувати сири з різного молока – з коров'ячого, з овечого, з буйволиного, як на нашій фермі можна це зробити. І люди приїжджають, цікавляться, де можна якийсь сир скуштувати, де можна подивитися якусь ферму, чи, можливо, якийсь крафтовий магазин, де можна придбати ці сири. З кожним роком сира стає більше і цікавість людей до закарпатського сиру теж збільшується. Він у нас на Закарпатті надзвичайно смачний, тому що у нас дуже гарна природа, дуже смачна травичка, де випасається наші буйволи, чи корови, чи овечки. Такого сиру на Україні ніде нема, лише от на Закарпатті найсмачніший сир. Тут зустрічаємо і туристів. Пані Галина приїхала з Черкащини. Каже, про закарпатські сири знає вся Україна. Тому не скуштувати крафтовий продукт було неможливо. Чули і від своїх знайомих, і по телебаченню, і взагалі знаємо, що Закарпаття славиться сирами, і бринзами, і сирами, і смачним вином. От і будемо потроху все куштувати. А це – крамничка з крафтовими закарпатськими сирами. Бачимо, асортимент дуже широкий. Усе це через любов краян до сироварної справи. Це є гордість Закарпаття. Кілька відібрали, тому дивіться, в нас є такий дуже популярний, можна сказати, це хай буде номер один, да, в Закарпатті, тому що робить його майже кожний сировар. Він має ось такий магенький сир, він є м'який, ніжний, молодий, з якого створюють ось такі сирні кульки і заливають оливковою олією. У нас є сир під назвою Фінамберт. Це є така закарпатська назва, тому що якщо брат, він м'який, він має білу оболонку, тобто він має білу плісню зверху, яка є дуже корисною, і яка є дуже смачною, і в смаку цей сир буде таку мати, можна сказати, грибну нотку. Ось такий, він цікавий, тому що тепер полюбляють дуже додавати різні додатки до сирів. Закарпаття у багатьох неодмінно асоціюється з сиром. Цей продукт передає традиції наших предків, тож популяризувати його модно.